Дніпро, Кіровоград планує підняти, планує провести прес-конференцію стосовно підняття тарифів на воду. Мешканці міста цим не погоджуються, тому виступаємо проти підняття тарифів на воду. Мешканці міста не згоджуються з підняттям тарифів на воду. Ми вимагаємо, по-перше, наладити систему водопостачання, а потім вже можна про це розповідати і розмовляти. Шановні мешканці міста, сьогодні в чергове на прес-конференції будуть розповідати людям, нащо нам повишати тарифи на воду. Ми з цим не згодні, тому ми виступаємо.